Всім привіт! Привет. Мене звати Назар. Мене звати Вася. І сьогодні ми починаємо наше нове шоу. Нове шоу. Ми задумались, а що якщо зробити з пляшок корабель? Я думаю, що це буде дуже цікаво і дуже прикольно. Ану, Назарчик, знаєш, що зроби? Ану, стрибни, брат. Ану, стрибни. Аби земля стрибнула. Так, аби тут усе затряслося. Ну? Прикольно. Ану. Прикольно, але треба синхронно з братом. Ану, давай, отако по щелчку. Раз, два, три. Пух! Як ти це зробив? Я просто супермен. Ага, а чому біля епіцентру? Тому що я хочу собі заряжені труси і нову стиралку. А, ну то тобі туди, а я йду вже в епіцентр купити палки, пилу, скотч і все інше, що нам треба для випуску. Обов'язково, братішечка, вже біжи туди, я туди. Ну що ж, ми взяли пилку, рулетку і пістолет для клею. І, Вася, можеш подати скотч? Звичайно, брат. О, скотч взяли. Лови, брат. Це... Звичайно, бро. Ось скотч. Досить. Лови скотч. Братан, передача, але треба кинути малий палку. Давай, я почекаю. Ну що ж, ми приїхали забирати пляшки, їх тут 760 штук, там ціла хата завалена ними, тому розгружаємо і погнали. Дай, бро! О! Тепер ми, аби ви собі не подумали, що ми на весіллі у Верховені, або мого вуйка дома, тільки бутилок, ніхіра. Ми робимо, як це? Експеримент. Файні палець, робимо експеримент, відправляємося на річку, покупаємося і зробимо з цього всього все. Файний човник. Пакуємо. Знімай мене, зніми мене, Коля. Все, ми вже на локації, Василь трохи змучений, бо він не вліз в машину, біг за зараз нами. Зараз 2 минутки попізнюю і поможу Назару. Розгружаємо. Обов'язково нам потрібні інструменти, аби наш план, коротше, здійснився. Зараз Назар вам усе розкаже, що нам потрібно, а я окремо хочу подякувати моїй мамі за те, що в мене дуже гарна папа. Назарчик, розказуй. Дякую, Василю. Перше, що нам буде потрібно, звичайно, пляшки. Для нашого човна також потребується ПВХ-трубка для того, щоб зробити каркас. І, відповідно, корки, щоб пляшки не здувалися. Тому беремось за роботу. Молодець. Багато це пробувало робити, але у них не виходило, бо у них не було файного настрою. А ми з Назаром з дуже піднесеним це все робимо. Що ж, перше, що потрібно зробити, це взяти всі пляшки і закрутити їх, щоб вони відповідно не спускали. 760 штук. 760 штук ми потратили на зйомки. 760 пляшок закручуємо і тоді рухаємось далі. Вася, вперед. Звичайно, звичайно. Хто, як не я, тобі допоможе, мій любимий бородач. Справді для вас це виглядає буквально 3 хвилини, а для нас це вже години з 2. І не тільки я з Васею це робимо, робить ціла команда. Того, народ, продовжуємо. Отако. Ура! Нарешті ми це зробили. 760 пляшок, 760 корків. З'єднали докупи, але ще попереду дуже багато роботи. Того тепер ми будемо робити блоки з 4 пляшок і будемо, в принципі, будувати наш човен так само, як будують будинки. І оскільки Василь взагалі не вигрібає, як це робиться, тримай, я поясню вам на простому прикладі. Беремо 4 пляшки. Горілки. Тоже буде після того. Добре. І робимо отакий от блок. Їх приблизно буде 40, і з них ми збудуємо вже наш човен. Молодець, це файно. Люди, ну, їм в любому ці... Та людям цікаво, як ми це зробимо. По-любому, добре, чувак. Бо я думаю, казати, не казати. Каже, це обов'язково. Блоки ми зробили, тепер їх складаємо по 2 і ставимо на каркас. За каркас сказав, добре. Не забув. Каркас. Ми склали з труб, спочатку їх склеїли і, відповідно, потім прикріпили скотчем, тому що на скотчі тримається все. Перший слой практично готовий, залишилось декілька штрихів, тобто декілька кусків скотчу. Вася. Комарі. Пробуємо? Пробуємо. Як ви зрозуміли, в нас загалом вся конструкція складається з отаких блоків по 4 пляшки. І зараз ми використовуємо її, знову ж таки, вже при побудуванні бортів. Тут робимо віконечко, оскільки це має виглядати досить реалістично і красиво. Підіймаємо ще зараз, напевно, на дві висоти пляшки і перекриваємо. І можемо спускати на воду.
І тут ми зрозуміли, що у нас закінчився скотч. На жаль, у селі, в якому ми знімали, його ще не винайшли, тому довелося дзвонити Дмитру. 20 хвилин, BMW X3, і скотч вже у нас. Я ще так пісяти хочу. Я попісяв, і ми продовжили роботу. Працювали аж до самої ночі. Ой, Василь, ну сьогодні день як тобі? Ох, день сьогодні, чесно, трудний. Я дуже сильно, братан, змучився, серйозно. Нічого, зараз ми не встигли доробити через той скотч. Йдемо і десь ховаємо в лісі, щоб ніхто не знайшов. У лісі занякаємо, так, і рано приїдемо. Самого ранку. Самого тільки світає, зразу залітаємо в ліс, доробляємо до кінця, скотчем пару раз обмотали і пускаємо на воду. 100%. З мене спіртяка, з тебе цей. Усе решта. Все решта. Все, ласточка, давай, йдемо. Так сосиска підгріла в мене. Треба було знайдеться. Всі пляшки і всі інструменти ми зараз грузимо в наш корабель і заносимо його в ліс. Я буду старатись говорити подовше, щоб менше робити, і вони все зробили за мене. Тому слухайте історію. Одного разу в 40-му році вони вже загрузили, можна йти, так? Стоп, що? Вася! Не піду в школу. Вася, вставай, нам треба йти. Фізруклох. Йдемо спускати наш корабель. Що? Корабель нам спускати, зараз корови будуть. Диво. Підйом. Ну що ж, ми прокинулися в 5:30 ранку, щоб приїхати і нарешті випробувати цей агрегат. Не будемо тягнути кота за інтригу, пускаємо це на воду. Будемо з Назаром плавати. Тільки є одна проблема, за ніч скотч трохи розклеївся і впав дах. Але я думаю, насправді ми це вирішимо на раз-два і попливемо. Якщо що, я плавати вмію, не втоплюся, не переживай. Ми з Назаром своїми оцими роботящими, трудяжними руками вже доробили дах. Нам тепер треба зробити сидіння, крісла, диван, сауну, котел і, в принципі... Заспокойся. У нас тільки залишились пляшки для того, щоб зробити собі якийсь диванчик і можна відпливати. Ну що ж, диван ми зробили, як на мене вийшло досить класно. Що, Василю, задумав? Мені дуже подобається твій дизайн, стіль. Рідко, що ти давай, бери. Постарався. Раз, два, і як кожен справжній човен, наш буде теж мати свій прапор. Прапор України. Тому встановлюємо його і готуємось до відправлення. Є. Знаєш, братан, я собі так задумався. Знаєш, що казали музиканти на Титаніку перед смертю одне одному? Що? Ми з тобою, друзі, не розлей вода. Якось так стрьомно, Назар, капець. Чо? Я плавати не вмію, а вдруг воно втопиться, розумієш? Бутилкиці. Та не переживай, я вмію плавати. Та файно, ти себе спасеш, а Яша? Умієш молодій. Ну та свічку за тебе поставлю. Ну, це теж файно. Ну. Це братська любов, да. Стоп! Пробачте, кого обідів. Все, відпливаємо. Все. Па-па. Не обіжайтеся на мене, всі, кого обіжав. Буду вертатися, як я вам карасів наловлю. Ну все, Василь, тут же варіантів йти назад нема. Вона пливе! Василю! Ура! Ура, люди! Ми з Назаром це зробили. 15 годин важкої роботи, але це було того варто. Все було просто неймовірно. Один мінус. Мені треба було труси надіти. Трошки мені було холодно в мої два кораблі. Нам треба виплисти туди на середину і скинути баласт. Мене. Так.
Дуже-дуже сильно я стомився. Це було видно по відео. І на допомогу, звичайно, оскільки в нього було дуже сильний галяк з концертами, нам прийшов діджей Кошман. Та нас несе, бачиш, як, з якою швидкістю. Щоб виплисти на середину озера, треба дуже багато сил потратити. І, як бачите, у нас, походу, сил немає. Ми пливемо безпечно, попри берег, то головне. Щоб Вася не втопився. І тут ми зрозуміли, що йде не все так гладко, як хотілося би. В нас почав їхати дах. Точніше, дах почав падати в корабля, і Василь взяв весло, почав підпирати. Потім до нас дійшло, що одним веслом гребсти не варіант, і дах просто впав. Ей-ей! А що, народ, ми підпливаємо до берега. Все, Вася, кидаємо якір. Вітаю тебе. Ура! То було сильно, Вася. Добре. Ця конструкція насправді не дуже міцна вийшла. Скотч не може все витримати, як ми зрозуміли. Потрібно було просто синю ізоленту купити. Вона би витримала точно все. Ну, Кошмана вона точно не витримає. Я, як Homo sapiens, тобто людина розумна, вирішив не стрибати в воду, почекати, коли мене пришвартують, і пройти. Бля! Свої емоції я тобі можу сказати так. Мені все дуже-дуже сильно сподобалось. Дуже сподобалося, я дуже задоволений. Було трудно, не буду брехати, було дуже трудно. Но завдяки твоїй любові і допомозі все вийшло. Я вважаю, що все в нас вийшло на 100%, враховуючи той факт, що це була перша наша спроба такого корабля. По-друге, що прорахунки були не повністю точні, ми більше робили все на око, тому я вважаю, що в нас все вдалося. Так. І найголовніше, Вася, що ми дізнались, а що якщо зробити корабель з пляшок? Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відос, а вам він точно сподобався, точно, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, не свої, а його. І можете написати в коментарях свою ідею наступного відео. Пишіть, а що, якщо, і ваша ідея. І, можливо, саме її ми використаємо наступного разу. Гарно. Гарно придумано? Я думаю, гарно. Тому чекаємо на вашу підтримку, лайки. Цілуємо, любим. Все, ми старались. Па-па. Вася, надіюсь, ти труси мокрі через те, що якби вони намочилися від води? Ні, того що ти мені дуже подобаєшся. Я думаю, ти просто дуже злякався.